Та шенята. Чи горобля, не питай. Соколята. О, лемку. Соколята. Соколята. Молоді люди. Соколята? Соколята. Соколята. Пташки. Хто? Пташки. Соколята. Пташки. Єлеварен. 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 Єлевареники. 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 Єлеварений. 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 Єлевареники. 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 Дякую. Єлевареники. Знудив? Знудив. Щось там вра. Курка. А що він там робить? Знудив. Я не знаю. Знудив. Знудив. Правильно. Знудив. Знудив. На ремень. Через пень? Не знаю. Колоду. Колода. І в ліс я. По своє. За своє? По своє. Свій до свого не завжди є. По своє. Правильно.